Стартував бліц-турнір о 8 ранку. У ньому беруть участь 30 спортсменів. Є перший улов. Окунь, плотва, підлящик, йорш і густера. Сьогодні ми на тренуванні рибу відпускаємо, зловили, відпустили. На змаганнях ми всю рибу, яку ловиться, вона приноситься на берег, зважується. Після зважування підбиваються підсумки і віддається риба, або ми віддавали цю рибу в там дім престарілих одного разу віддавали, а в основному віддаємо в зоопарк. Хлопці шукають, підбирають мормишки, різноманітні волосіні, хто на тоншу, хто на товстішу, прикормочний мотиль, як подати рибці. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.